Добрий день, колеги! Сьогодні ми розповімо вам, як підготувати карт 5 з аспірацією до роботи. У мобільний блок лікаря карт 5 у нас вмонтовані компресор, відсмоктуючий агрегат, ємність для секрецій, а також система чистої води. Звертаємо вашу увагу, що якщо ви самостійно готуєте карту початку роботи без підтримки сервісного інженера, найперше, що вам потрібно зробити, це зняти транспортні приспособи. Перша приспособа знаходиться ось тут. Вам потрібен ключ на 8. Щоб зняти другу приспособу, демонтовуємо бокову стіну. Знявши бокову стінку, демонтовуємо наступну приспособу. Наповнюємо ємність дистильованою водою і фіксуємо в установці. Закриваємо стінку. Вмикаємо в розетку. Вмикаємо прилад. Він готовий до використання. На блоці лікаря з нижньою подачею у нас розміщено 5 інструментів. Турбіна, мікромотор, пістолет та слина і пилевідсмоктувач. При знятті пили або слини відсмоктувача автоматично вмикається відсмоктуючий агрегат. Вона збирається в автономній ємності. Трьохфункційний пістолет подає повітря, воду або спрей при одночасному натисканні на обидві кнопки. Мотор вмикається за допомогою педалі та налаштовується за допомогою пульта. Швидкість, підсвітка, спрей та реверс. Для турбіни на панелі керування для нас доступні вимкнені підсвітки, а також вимкнені спрей. Налаштування кількості води та повітря на робочі інструменти відбувається з допомогою регуляторів, які розміщені під ними. Дякуємо вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал на YouTube.